Колекції музею суднобудування і флоту часто поповнюють миколаївці експонатами з сімейних архівів, говорить науковий співробітник закладу Віктор Задирака. Нещодавно до нас приходила пані Невструєва, яка принесла експонати стосовно свого батька, який служив на есмінці Сабразітільним. Якраз ми знаємо, що це героїчний есмінець, який пройшов Другу світову війну, і єдиний, який буквально вцілів в цій війні, і екіпаж не постраждав. І вона принесла інформацію щодо членів екіпажу, всіх поіменно, хто був на цьому кораблі. Також розповів науковий співробітник, колекція музею поповнилася унікальним експонатом, що пов'язаний з організацією роботи суднобудівного заводу під час німецької окупації. Нам принесли нічне чергування на заводі, період окупації, відривні такі талони на німецькій мові, де можна було написати прізвище, ім'я, години, які працювали. Віктор Задирака додає, гітлерівці безуспішно намагалися використати потенціал миколаївських верфей, зокрема, заводу імені 61-го комунара. Німці намагалися ремонтувати ті кораблі, які їм були необхідні для продовження війни. Ми знаємо інформацію, що на заводі була спроба зробити корабель з нуля, але він не був спущений, тому що він був підірваний тими місцевими хлопцями, які були в місті і воювали проти окупації. Все було оплутано мережею агентури Миколаїв. І в цих умовах, що підпілля дійсно діяло ефективно, більш-менш, і завдавало шкоди окупантам, ну це в мене повага ще більша до підпільників. Керівник Миколаївського обласного центру пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності Сергій Макарчук розповів, що його колеги спільно з вітчизняними і німецькими істориками зібрали нові матеріали щодо знищення мирного населення Миколаївщини та участі у цьому німецьких спецслужб. За словами фахівця, на окупованій Миколаївщині діяв головним чином третій відділ німецької військової розвідки Абвер, що займався контррозвідкою. Серед співробітників цього відділу було чимало російських імперців, білогвардійців, представників РОВС, російська загальновійськова спілка. Вони професійно розташовували, розкидали мережу на все місто і на область. Були свої відділи на території Вознесенська, Первомайська, Нової Одеси, які маскувались під так званий рибний інститут. Тільки один резидент, Федір Факіч Громов, його квартира знаходилася на вулиці Пушкінська, 22. От, він особисто завербував понад 60 жителів Миколаєва. Сергій Макарчук каже, основний інтерес у Миколаєві Абвер проявляв до морської та суднобудівної сфери. Це інформація по флоту загалом. До речі, це перше, що зробили абврівці. Вони почали вербувати інженерів на заводі «Марті» і 61-му. Бажаючих співпрацювати було не те, що забагато, вище-вище. Причому добровільно давали інформації і про військові проекти, і так далі, і так далі. У Миколаєві окремо діяли радянські підпільні групи Лягіна та Андрієва. Водночас, каже дослідник, українські націоналісти теж непокоїли німецьку розвідку. Їх організації діяли, зокрема, на залізничному вокзалі та на заводі імені Марті, пізніше Чорноморський суднобудівний. Четвертий відділ або гестапо Миколаївського управління СД, яке очолював такий Кокерольц, якщо не помиляюсь, унтерштурмфюрер, практично друга особа в цьому управлінні. Воно в собі містило окремий підрозділ, окреме відділення саме по боротьбі з українським націоналістичним підпіллям. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.